Frate Presente! Давайте ну, там за камерами будете, якщо щось подобається, кричіть, ну тільки нас не перебувайте. Так, може, дуже класно скажемо про Борисінок, типа ну, там Борисінки класні, ви там. Можете кидатись нас якими іграшками вартістю понад 1000 гривень. Так, краще просто грошима. Людей, які є учасниками фан-угрупувань ваших, ми вже частково бачимо, частково знаємо в. Контакти зареєстровані фан-групи, ваша чи по нашій. Дійсно, вони набагато красивіші і більш молодші, ніж Бориса Апреля. Величезне твоє групування. А від кого? А за ким сохнуть брати Борисенки і Діма Каднай? Не є ж хтось там. Куміри. Ну, якщо не кумири, то. Кумири? Ні, ну фанатами, мабуть, ніколи і не було. Ну, лично не було. Ніколи не було кумиров, ніколи не було. Тобто є люди, є артисти, які хочуть слухати таку музику. Такі, як Джо Кокер, Гару. От, дуже сильно подобається артистка, як Алла Борисовна Пугачова. Да? Действительно, дуже подобається. А яка пісня? Я не говорю те, що я поклонник її творчества. Мені просто подобається вона мені як артист. Ні, на самом деле, я подходив на Гару. Исполнитель, да, приезжал буквально пару дней назад, и так по какой-то случайности у меня не получилось пойти, а они пошли. Ребята, я Руси, наш корефанчик. Если бы вы знали, как я любил Бориса Апреля до того момента, пока с ним не познакомился, я все его песни слушал, серьезно. Я отращивал волосы. Фанаты Борисина, словно... А зараз лідери фан-клубу Апреля обзвонили своїх ребят, берем біти, кастети, підтягуємо на турнірі. Берем які іграшки, кока-колу. Пацани, але я ж реально знаю там і по собі, і по Саші, що бувають не завжди адекватні випадки зустрічі з людьми. Чи є такі дівчата, які зустрічають під будинком? З заточкою в руках. У мене не так давно була ситуація, коли я вихожу в магазин, у нас прямо під домом магазин знаходиться, я вихожу, щось з покупками стою, а у нас вдома не домофон, а звичайний дверний замок, кодовий. Я стою, набираю код, що там не набирається, заклинивает, не відкривається. І зрозумію, що Борисенко! Я так... Только самолетишься нужно. Нет, помнишь, когда мы жили в Пуще Водице, и за нами бежал фанат? Примерно метров 300. Я мужчина, потому что он просил автограф для своего ребенка. И потом, когда мы расписались, он... И потом мы расписались, он так, жена его рядом стоит, так типа, дает мороженое. Вот ваши мочи, да? Але дали автограф тому дядьку? Да, дали автограф, он пробежал метров 300, точно, если не больше. И потом нам мороженое подсунул. А вот зараз шоколадную пасту. Спалился! Спалився, реально. Зареєструвати. Зараз новий бонус, нові крики, дивіться. Та не бійся, я сьогодні сидів, дивись, нормально вона. Королева Рока. Ми спілкувалися вчора з Машою Єфросініною під час «Україна сюди не говорить». Вона каже, що ось подібний ор стояв на концертах фабрики такий, що коли вона була на сцені, то практично вона себе не чула. От що таке фанатська пристрасть через Русь. А ви були там, фанати? Так. Ходили на всі концерти? Так. О, Боже. Бідні батьки. Так, були. А за кого вболювали? Слухайте, Саша перед рекламою питався, які найдорожчі подарунки? О, давайте я розкажу. Розкажи. Мені мої фанати любимі дарили точно сертифікат на гітару. Благодаря чему я потом купил себе электрогитару первую свою. Что значит сертификат на гитару? Ну, денежки. Помогли материально, да. Вот, еще года два назад, наверное, мне подарили коньки с гравюрой. Там было написано «Всегда с тобой, за тебя». «Всегда с тобой, всегда за тебя». И совсем... Виткинь нас. И совсем недавно у меня была съемка дебютного клипа на песню «Молчи», которая скоро выйдет в эфир. Ты здоровый? Да. И он снимался на льду, и я, собственно, катался в подаренных коньках. Друзья,
президент. Нам нарисовали поклонники картину, большую красивую картину. Очень красиво, действительно. Дарили очень много разного. Дарили. Сашке подарили золотую цепочку. Обожал. Сашка, дьявола, ты носишь? И корону. Сашка, да, ломбард, понятно. Да, много чего дарят, все, ну, много чего запоминается. Я помню, даже фотографировался с фотографиями девочек, чтобы показать, как мы благодарны. Собаку подарили. Собаку. А, вот сегодня, короче, она написала мне на кеды. Да. Реально, то и бежит собака и кричит, вона сейчас... Слушай, и реально на ходу она цвыркает, и мне прямо на кед. Я помню сегодня неожиданно, когда мне подарили на одном из концертов, в туре «Фабрики звезд», мне подарили хомячка на сцене. Чего я совсем не ожидал, я назвал его Швайн, потому что это такой... Швайн? Хомяк-швайн. Хомяк-свиня. А у бабушки в стиле есть свинья по прозвищу «Хомячок». Я всегда себе хотел хомяка и назвать его Олег. Олег? Брисенки, брисенки, у вас коллекция игрушек, що можна відкривати непоганий дитячий світ, напевно. Скільки в колекції іграшок? Ми ніколи не вважали, ми приблизно четверть кімнати, треть. Четверть кімнати? Штукадор? Штабелями. Не знаю, ми ніколи не вважали. Більше? Більше. Ми половину іграшок даємо в дитячі дома, половина у нас поки що ще лежить, потім відвеземо в інші міста дитячі дома, в онкологічні лікарні відвозимо. Так, до іграшки. Зачем? Половина в обороті. А половина на Троєчинському ринку. Слухайте, фабрика закінчилася, фабрика «Суперфінал» теж закінчилася, тури вже, здається, від'їздили. Все вже. Все вже, так? Вже в Житомирі п'ятий раз були, я знаю. Саша прокатчик каже, п'ятий раз в Житомир везу. Скажіть, з ким залишаєтеся в товариських стосунках, а з ким після цього все вже не спілкуєтеся? Ну, з одним до сих пор общаємося. Так, як видите, ми... Ну, бо зараз в одній студії. Ні, ми реально з Дімкою до сих пор ще общаємося, і слава Богу. Вот, общаємося з Ерікою, общаємося з Шурінцем. Вот, прекратилось вот общение с... Не, паролись. Говори, с кем прекратилось? Да, конечно. Да, скажи. Нет, ну как бы просто прекратилось говори, общение с Нагирняком. Были действительно очень хорошие друзья, но знаете, с Нагирняком. Да? Помните, фабрика «Зерновцы»? Вася, Черневцы. Да. Черневцы. Классный чувак. Тупоревцы. А чё? Ну просто, вы знаете, как-то закончилось. Вот так вот просто. Хлопцы разбили. Блакало. Разрешилось от виду рух. Заканчивать будем на позитивной ноте. Он там фанаты, нет, ой, тут фанаты. Он там Борисенки, Каднаи. На старт у вас, Макс! Цілуйте, розривайте їх! Вони це такі, знаєте, це таке, як Хеллоуін, тільки добрий Хеллоуін. Тобто на Хеллоуіні поганому все страшно, а на Хеллоуіні доброго отаке відбувається. В принципі, це програма «Підйом» на новому каналі, але зараз я вже не знаю, як це називати. Це Армагеддон, це новий.